почала на правах реклами. В Чорівенні грає 7 людей. Крім цього, що ви бачите на сцені, крім цих людей, які ви бачите на сцені, є ще бандуристка, клавішниця і басист. Але вони зараз у далеких відрядженнях, хтось навіть за морем. Наступні зараз ми будемо грати пісні польських грузинів. Хто такі польські грузини, ви знаєте? Хтось є з нащадків польських грузинів? Немає? Може ти, Микола? Ні? Це лемки! Ви не знали, що це грузини? Добре. Вони просто дуже схожі за своїм темпераментом на грузинів. Це вільний гірський народ. І зараз ми заспіваємо добірку лемківських пісень, якщо є бажання з нами співати, чи навіть погойдатись в ритм музиці, ми будемо дуже раді. «Глибокі долині» – перша пісня.